прив'язувала фактично нас як сировинний придаток до своєї економіки, і після вже їхньої агресії, відповідно, ринок, наша промисловість почала переорієнтовуватись. Важко, складно, але ми переорієнтовуємося сьогодні і збільшуємо в тому числі і наш експорт до країн Європейського Союзу і взагалі до інших країн світу. Ми будемо все робити для того, щоб країна-агресор платила високу ціну за агресію в Україні. Ну, платила високу ціну країна-агресор, але за 4 роки після початку агресії. Ну, ми розходимо того, що вони платять весь цей час, але це не завдяки, мабуть, нам, а більшою мірою завдяки санкціям, які накладені Сполученими Штатами Європи. Так, вони ціну, певно, мають. А що стосується україно-російських торгових відносин, я, чесно кажучи, не бачу, яким чином їх стан зараз наносить шкоду російській економіці. Просто не бачу. Олександре, ми зараз до нашого ефіру долучимо політичного консультанта Руслана Бортніка. Руслане, вітаємо вас в прямому ефірі. Доброго дня, колеги. Ну, я хотіла би продовжити тему економічного співробітництва з Росією, Україною, на базі уже діючих програм. Як ви думаєте, ось сам факт розірвання – це політичний чи економічний крок? І чому, звичайно ж, цікаво, але чому це питання виникло саме зараз? Я думаю, що тут більше політики, це намагання прем'єр-міністра України сьогодні брати участь в змаганні за прихильність націонал-демократично налаштованої частини суспільства, антиросійсько налаштованої частини суспільства. Це швидше демонстрація певних політичних амбіцій, адже ми чудово розуміємо, що ця програма між Україною і Російською Федерацією вона давно не функціонує. Загалом між Україною і Російською Федерацією є десятки, то й сотні угод, які стосуються різних аспектів економічної співпраці. Більшість цих угод не функціонує по факту, їх можна безболісно розривати, ніяким чином на реальний порядок речей це не вплине. Ми бачили, що за минулий рік торгівля між Україною і Росією збільшилася більше, ніж на третину, тобто тут економіка живе своїм життям. Ці заяви разом з заявами про можливий вихід з СНД – це також дуже реальна річ, це також фактично безболісний процес. В якійсь мірі можуть виступати також, знаєте, такою відволікаючою річчю від більш серйозної розмови про можливе розірвання великої угоди про дружбу і співробітництво між Україною і Російською Федерацією, розірвання якої дійсно може мати серйозні політичні, соціально-економічні наслідки. А які саме, Руслане, наскільки вони можуть бути складні, наскільки, наприклад, Україна готова чи не готова до таких можливих наслідків? Розірвання програми, кажу, основної частини економічних угод не матиме ніяких наслідків. От якщо розірвати велику угоду про дружбу і співробітництво між Україною і Російською Федерацією, це означає взаємне невизнання кордонів, формальний факт встановлення взаємного невизнання кордонів. Це означає те, що дуже багато угод, які витікають з цієї угоди, або відсилаються до цієї угоди, починаючи від пенсійного забезпечення громадян країн, закінчуючи транспортним сполученням, тими ж самими потягами, всіми іншими, це означає, що ці угоди будуть підірвані, будуть також позбавлені частково легітимної правової бази. Тобто наслідки в даному випадку можуть бути дійсно практичні і досить таки відчутні. Думаю, що уряд і сьогодні влада на це не піде. Хоча розмови тривають, можливо, піде лише на припинення, на декларування припинення дії окремих статей цієї угоди. Але впевнений, що до 2019 року Україна залишить СНД і розірве значну частину економічних угод. Ну що ж, Руслане, подивимося, як справді це ваші прогнози. Ми вам дякуємо за те, що ви знайшли можливість і вийшли до нас в прямий ефір. Нагадую, спілкувалися із політичним консультантом Русланом Бортніком. І говорили з вами про те, що уряд планує розірвати програму економічного співробітництва з Росією, яку підписали ще у 2011 році. Щодо так званої ревізії, я би так її назвав, всіх цих угод, бо припускаю, що то далеко не єдина. І от раптом ми з вами дізнаємося, що є таке. Попри те, що 18-й рік на дворі і триває оцей конфлікт. Яким чином її проводити і хто, власне, може змотивувати перевірку? Ну, як проводити, треба взяти, всі знають, які угоди в МЗС і в Кабміні, вони підписані, треба взяти всіх і передивитись. Там дійсно, я згоден з тим, що там дуже багато непрацюючих реальних документів, документів декларативних, але не тільки, є і ті, що працюють. До речі, коли говорять про зростання товарообігу з України, Росії, у вас багато хто, я чув, Кому про це говорить, да, і цифри, і це все правда.
Я поговорив сьогодні з експертами, ми там підготуємо матеріал більш докладно з цього приводу, але загальна точка зору наступна. Все дуже просто. Справа в тому, що це елементарні наслідки економічної блокади Донбасу. Тому що коли вугілля українське, от саме, перестало